Отже, є дві, можна сказати, класичні мультиплікативні функції. Є у вас натуральне число n. Питання перше, а скільки в нього дільників? Вона позначається як tau від n. Традиційне позначення. От. Друге питання. От є у вас усі дільники. Чому дрібні їх сума? Це традиційно позначається як сігма від n. Можна окремо довести, що і tau, і сігма є мультиплікативними згідно формального значення, розглядаючи пари взаємно простих чисел і все таке. Але не буду цього робити. Я просто скажу, що tau від n можна обчислити як суму по усіх дільниках одиничок. По кожному дільнику я ставлю відповідність одиничкою і рахую, скільки в мене одиничок. Що я держу кількість дільників, так? А одиничка, як ми пам'ятаємо, це мультиплікативна функція. А оце числовий інтеграл цієї функції, а ми щойно дивили, що це також мультиплікативна функція. Так? От. Так само, якщо мені потрібно обчислити суму всіх дільників, пробігаюсь по всіх дільниках, додаю усі дільники. А це тотожня функція f від d дорівнює d. А вона також є мультиплікативною. Це її інтеграл. Та-дам, це мультиплікативна функція. От. Але, звісно, все це можна довести окремо. Ну, зокрема, як довести? У формулу вивести, чому дорівнює tau від n, чому дорівнює sigma від n. От. І ми це навіть сформулюємо в вигляді такого твердження. Якщо в нас n розкладається добуток просто таким чином. Так, чи вистачить мені тут місця? Ну добре, сподіваюся, що вистачить. Чому дорівнює tau від n, як ви вважаєте? Там не зовсім. Один плюс альфа 1, 1 плюс альфа 2, 1 плюс альфа t. І скажіть мені, що це вам повинно нагадувати? Комбон. Ні, це мощність мультимно... Мощність? Потужність була множество. Чому? Тому що у вас кожен... Тому що ми можемо 0 до альфа 1 вибрати, а там вже комбінація. Кожен дільник є добутком певної кількості простих, а прості вас повторюються, так? От. Це кілька способів обрати мультимножину простих дільників вашого числа n. От. А sigma від n ну, я зараз напишу просто, як воно виглядає. Це буде добуток і від 1 до t. Тут буде p і t в степені альфа і плюс 1 мінус 1 поділене на p і t мінус 1. От. Ну, не досить приємно виглядає, але це просто насправді. Тут нема чого думати. Ну, давайте доведемо формально з теоремою S все як ми любимо. Так? Якщо P просте, чому дорівнює tau від P? 2. Бо кожне просте число ділиться на себе і на одиницю. Так? Чому дорівнює tau від P в степені альфа? Ну, скільки, які дільники у числа p в степені альфа? Один, p, p в квадраті, p в кубі, p в четверті. Один плюс альфа. Один плюс альфа.
Зокрема, коли альфа дорівнює одиниці, одержує по 2. Так? Завжди треба себе контролювати. Якщо не себе не контролювати, то з п'ятого рядочку плюси замінюються на мінуси, з сьомого рядочку двійки перетворюються у вісімки і понеслась. От. Ну, оскільки тау мультиплікативна функція, то тау від n дорівнює тау від p1 в степені альфа 1, тау від pt в степені альфа t, ну і відповідно одержимо 1 плюс альфа 1, 1 плюс альфа 2, 1 плюс альфа t. Згодні? Так, тепер з сігмою дивимося. Сігмою трішечки складніше, тому що там, хоча насправді також можна. Тобто можна з теоремою S, це твердження, це пряме застосування теореми S, а точніше формули, яку ми вивели для числового інтеграла. Можна, більш в лоб. Ну, знову таки, чому дорівнює сігма від P? П плюс 1. У вас, фактично, два дільника, один і p, це їх сума. Да? Один. От, відповідно, якщо у вас буде сігма від p в степені альфа, то що це буде? Це сума от і равна. 1 плюс p, плюс p квадрат, плюс p в степені альфа. А що це таке? По-перше, степені альфа. Прогресія! Яка прогресія? Геометрична! Як обчислювати суму? Я думав, формула з компонентами. Скінчена геометричної прогресії. Суму як обчислювати? Не. Давайте напишемо. Понабирали з 99. В чому легко переконатися, якщо помножити ліву і праву частину на p мінус 1? Ну, повинні пам'ятати. Ага. Якщо буде нескінченна геометрична прогресія, b1 на 1 мінус кіль. Ну, якщо p менше одиниці, то це перетворюється на 0. І буде 1 на 1 мінус p. Якщо p більше за одиницю, то воно перетворюється на плюс нескінченність. І немає в нас суми нескінченної геометричної прогресії. Так, криптологи, у вас це буде в следующем семестре. Я з вас жили витягну. Не криптологам пощастило трохи більше. Так, ну і відповідно, якщо застосувати тепер властивість мультиплікативності. Ну, одержите точнісінькою цю форму. Так, я вже з вашого дозволу не буду її виписувати. Відповідно, знов-таки, якщо ви знаєте розклад числа на прості дільники, то ви можете і кількість дільників обчислити, і суму цих дільників. Є ще узагальнення цих функцій, це кількість розкладу числа n у k. Доданків, камножників, вибачте, так? І сума катих степенів дільників. Та, цього ми зараз торкатись, мабуть, не будемо. От. У нас з цими функціями дуже багато чого цікавого є. От. Так, доведення. Ну, воно примітивне. Воно навіть теорема S не вимагає. Навіщо я її формулював? О, у мене приклади є, ти дивись. Ну, давайте розглянемо. Нехай n дорівнює 1000. Скільки дільників буде у числа 1000? Багато — це правильна відповідь, але недостатньо конкретно. Бо багато — це більше 3. Ну, перше, що треба зробити — розкласти. 1000 важить треба. 16. Може, це 10 в кубі, а 10 це 2 на 5. Ну, це буде 2 в кубі на 5 в кубі. Відповідно, згідно нашої формули, це буде 1 плюс 3
на 1 плюс 3. Бачите, всього 1016 дільників різних. Добре. А чому дорівнює їх сума? Ну, треба взяти 2 в четверті мінус 1. Поділити на 2 мінус 1. А потім взяти 5 в четверті мінус 1, поділити на 5 мінус 1. От. І якщо мене мої нічні розрахунки не обманюють, одержимо 2340. На. Ну, можете перевірити. Я не кажу, що це правильна відповідь, але в мене вийшла така. А якщо взяти n дорівнює 1001? Тисяча один. Це достатньо? Воно простоє або ні? Цікаве питання. Давайте перевіримо. Як перевіряти? Перебором. На жаль, це правда. Корінь із цього, давайте. Але я трохи спрощу вам життя. Ну, так зветься число Шахерезади. От. Виявляється, що якщо взяти 7, 11 і 13 і переможете, одержите 1001. От. І ми трохи згодом, коли будемо розглядати ознаки подібності, то ми покажемо, що це не випадково. От. Але просто це, ну, насправді це дуже красивий факт. Таке просте число розкладається в такі прості числа. Тут просте і просте в різних сенсах використовується. Так? Але відповідно, якщо у вас вже є такий розклад, то чому дорівнює кількість дільників цього числа? Один плюс один буде 2, а 2 третій 8. Тобто 1 плюс 1, 1 плюс 1, 1 плюс 1. Так. Mm. Чому дорівнює сума цих дільників? Так. Ой. Ну, власне, у вас є 2 дільника у 7, 2 дільника у 11, 2 дільника у 13. Якщо це все переможете, то знову візьмемо шпаргалку, одержимо 1344. От. Бачите, числа сусідні, а з функціями якась фігня. То великі, то маленькі, то багато дільників, то мало дільників. А потім там буде якесь число 1003, здається, яке просте. Там бац, став до рівня 2. Сігма взагалі молоді. От. Ну, на жаль, для багатьох числових функцій це дуже характерно. Вони ведуть себе, як заманиться. От. Можна якісь, ну, інтегральні характеристики обчислювати, скажімо, середнє значення на проміжку. Так. І там середнє значення буде, скажімо, зростати. Причому зростати доволі повільно. Але в околах цього середнього значення воно може ось так от бігати і все. Ну, тому теорія чисел ставить дуже багато цікавих задач. Бо воно інтуїтивно не очевидно, як воно буде себе вести. Але деякі властивості ми можемо сформулювати. Ну, наприклад. Кількість дільників не може перевищувати 2 корені з числа. Очевидно. Уже два корені. Там виходить по свойству. А, сам дільник. Все? Але ти думаєш правильно на мене. Насправді, де в нас корінь зафігурував? Говоримо про найменший дільник, так? От. Відповідно, якщо n поділяється на d, то насправді n дорівнює, ну, d на d штрих. Причому одне з цих двох чисел обов'язково менше за корінь з n. Так? Відповідно, всі дільники числа розбиваються на пари,
І в цій парі одне число обов'язково менше за корінь з n, а інше більше. Максимально можлива кількість таких пар, ну, від 1 до корінь з n. Тому загальна кількість дільників не може перевищувати 2 помножити на корінь з n. Ось. Мя. Очевидно? Тепер стало. Добре. А цей надскладний факт. Сігмовідент завжди більше за n. Причому строго більше. Потому что у нас есть делитель, который это есть это число и единичка в любом случае. И это будет Сам больше. Ну, как можно даже сказать, что вот так. Но при этом эту рівність уже покращити не можно, потому что если p, n просте, то тут будет строго рівність, так? Вот. Но можно, скажем, уточнить для складених чисел. То есть для простых будет вот таке, а для складених можно тут еще трохи больше сделать. Вот. На? Так, що тут в мене ще цікавого описано? Якщо кількість дільників непарне число, класична олімпіадна задача десь 8 класу. Що можна сказати про n? Непарне. Це не стерео. Воно не просто. Не просто не просте. Тоді n це квадрат якогось іншого числа. Типа, із вот этого, вот это. Ну, ось вас формула для кількості дільників числа n. В якому випадку цей добуток буде непарним числом? Тоді, коли кожен множник є непарним, бо якщо хоч один буде парним, то і весь здобуток буде парним. Так? Значить, з того, що tau — це непарне число, випливає, що усі альфи повинні бути парними числами. А якщо усі альфи — парні числа, де там в мене n не є, випереджаю. Тобто, якщо усі альфи — парні, то берете цю двійку, виносите за добуток, і буде щось в квадраті. Ну, власне, щось — це якесь число m натуральне. Не? Формула працює вище, якщо n — це квадрат числа, то його розклад буде мати всі степені парні, тому що вони були в квадрат піднесені, так? Відповідно, це число буде обов'язково непарне. Не? Але скажіться, що це вже інтуїтивно неочевидна залежність. Так? Якщо у вас сігма — непарне число, то що можна сказати про n? Тобто, якщо у вас сума усіх дільників непарне число, це означає, що n або є квадратом якогось натурального числа, або є подвоєним квадратом якогось натурального числа. Ну, тут же олімпіада за тим'я. Трохи складніше, так? Якщо произведення у нас вийшлося. Неправильно? То есть у нас были неправильные сделать множители. Хорошо. Хорошо. Ну, давайте просто выпишу. Зрозумілі форми. Так, це буде 1 плюс P1 плюс P1 в квадраті плюс P1 в степені альфа 1. 1 плюс PT плюс PT в квадраті плюс PT в степені альфа T. Які в нас можуть бути прості дільники? По-перше, у вас може бути простий дільник 2. А по-друге, може бути простий дільник не 2.
Якщо він не 2, то він який? Просте число, яке не 2. Що ви можете так розуміти? 3. Не пар. Так? Дивимось. Якщо у вас буде 1 плюс 2 плюс 2 в квадраті плюс 2 в степені альфа. Що це буде? Нічого. Ну, по-перше, чому воно рівні, мені цікаво. Ні, чотно. Це може сьогодні ставки прийти. От і перевіримо. Золоті рибки, оперативна пам'ять, 3 секунди. О, у вас. Це 20 секунд. Тут навіть формулу для прогресії не треба. Берете, додаєте сюди одиничку. Маєте 1 плюс 1 – це 2, 2 плюс 2 – це 4, 4 плюс 4 – це 8. 2 в степені альфа плюс 2 в степені альфа – це 2 в степені альфа плюс 1. Ну, класика. Не? Класика. Ну, такі речі треба пам'ятати. Воно регулярно знаходиться, так? Але головний вивід – це число буде непарним. Щось мене плющить вже. Непарним для довільного альфа взагалі. Так? От. Відповідно, якщо у вас у розкладі ну, є двійка, так? Якщо ваше число n є парним числом, то от на непарність кількості суми дільників, ця двійка не впливає жодним чином. Взагалі ні. Так? От. А тепер дивимось на ось цю суму, де p вже не двійка. Так? P є непарним числом. Ця сума коли є непарним числом? Нечетное количество. Так. Оскільки P непарне число, то тут всі доданки є непарними. Якщо ви додаєте 2 непарних числа, одержуєте парне число. Якщо 3 непарних, непарне число. 4 знов парне число. І так далі. Так? Тобто воно буде непарним тоді, коли у вас тут у сумі буде непарна кількість доданків. А скільки у вас тут доданків? Це також тільки було. Альфа плюс 1. А якщо альфа плюс 1 не парне, то альфа парне. Ось. Відповідно, у вас число n має форму 2 в степені щось. І тут буде p2 в степені парне. p3 в степені парне. Пт в степені парне. Відповідно, це все утворює квадрат. Так? А двійка буде також створювати квадрат, якщо тут буде парний степень. Або буде 2 помножити на квадрат, якщо це буде непарний степень. Тому маємо два таких варіанти. Що на вас буде або квадрат, або ми подвоєним квадратом якогось іншого числа. Так. Сказав. Тут, мабуть, Олешко зробив нам також паузу.